сьогодні зранку в Одесі російська ракета влучила в житловий будинок. Повністю вигорів 4-й поверх та ще декілька поверхів постраждало. Бійці 11-ї бригади Михайла Грушевського Національної гвардії України одними з перших прибули на місце влучання та надають максимальну допомогу постраждалим. Зараз бійці розчищають завали, допомагають пожежникам і рятувальникам, також забезпечують евакуацію поранених.